Для Івана Ізраїльовича це була перша спроба зайнятися чернігівською культурою на подібні. По-третє, таких серйозних досліджень, як на Рощанському могильнику, до цього, знову ж таки, на Подільні не було. По-четверте, виповнило рівно 50 років, як вже говорив Олександр Васильович, коли ми, перший набір студентів Кам'янець-Подільського педінституту історичного факультету, взяли участь в роботі цієї експедиції. І крім мене і Льва Васильовича, учасником в тій чи іншій мірі досліджень Грушчанського могильника була вельмишановна Ліна Васильівна Бакуленко, яка тут сидить, яка там бувала, яка приїздила туди навіть один раз з першим керівником кандидатської, вірніше, другого не було, з керівником кандидатської дисертації Івана Ізраїльовича Марією Олександрівною Тихановою з Ленінграда. От я зараз повертаюся до цих днів. Сьогодні ми проїхали біля цього гарба, де знаходиться Гречанський могильник. Це кілька десятків кілометрів від того місця, де ми знаходимося, буквально при дорозі. І все це навіяло цілий ряд спогадів про той 1965 рік. Півстоліття – це так ніби вчора. Пам'ятаю ту Марію Олександрівну, яка прийшла з цигаркою. Вона любила і це вона була в зрілому вже такому віці, в пожилому, але надзвичайно енергійна, активна людина. Пам'ятаю зовсім молоду Ліну Васильівну Вакуленку, яка теж тільки починала робити перші свої кроки в археології. Ну, таким чином, коротко про Рожичанський могильник, оскільки, очевидно, не всі займаються чернігівською культурою, хто був сьогодні присутній, і особливо та молодь, яка тут вже представлена, вони, може, і не знають про нього. Я коротко просто нагадаю, що на цей могильник був, власне, виявлений Олегом Михайловичем Прихильником, який тоді працював в Хмельницькому музеї. І він, власне, і вирив Івана Ізраїльовича на цю пам'ять. Могильник досліджувався два роки, в 65-му і в 1966-му роках. Біля могильника там розташовані ряд поселень чернігівської культури, на яких теж велися роботи. І якщо сказати коротко про те, що дав Рощанський могильник, то там було відкрито більше 70 поховань, серед яких приблизно частина була трупоспалена, а частина трупопокладення. В цих могилах виявлений характерний для чернігівської культури матеріал, це переважно посуд, це різні там бронзові вироби, скажімо, там фібули, унікальна для Рощанського могильника бронзова чорнильниця римська. Це, скажімо, там голки різні, навіть фрагмент трубчастого замка, кістяні вироби і так далі, і так далі. Іван Ізраїльович з приводу Рощанського могильника зробив одну серйозну публікацію. Це в 1979 році в збірнику чернігівського могильника він видав статтю. І він, аналізуючи матеріали могильника, дав в цілому загальну характеристику його. Не вдаючись, скажімо, там всякі дрібні прив'язкові аналізи. Після того, з того часу, як вийшла стаття «Сера» теж, десь кілька десятків років, матеріали чернігівського могильника в Рощанці, вони не забуваються. І до них звертається кожен чернігівознавець. В тій чи в іншій мірі, в більшій чи в меншій, беручи до уваги результати розкопок могильника. Ну, наприклад, Іван Ізраїльович датував могильник, нижня дата могильника визначалася дослідником кінцем другого, початком третього століття. На це вказували різні там ранні типи фібул, зокрема ажурна з так званим високим перемечем і одночасні греки. Ранній срібний динарій Траяна. Верхня дата обмежувалась ним десь четвертим століттям, приблизно, можливо, з середини четвертого століття,
і загальний термін функціонування могильника ним визначався в 120-150 років. Приблизно таких же хронологічних рамок дотримувався, наприклад, Олег Шаров, який визначав дату могильника 220-375 роками. Приблизно таких же рамок дотримувалися, скажімо, Ігор Бажан, Євген Гороховський і так далі. А Марк Борисович Щукин, який покійний, правда, ленінградський дослідник взагалі, виносив навіть деяких своїх працях, пробував довести ще більш ранню дату могильника, посилаючись там, скажімо, на так зване 25-те поховання, де були деякі такі предмети, які можна було десь там поглибити, віднести до більш раннього періоду. Таким чином, як бачимо, могильник зараз іншим дослідником опрацьований в значно більшій мірі, можливо, навіть ніж зробив Ленінград. Зараз з'явилися такі публікації, де аналізується не те, що кожне поховання могильника, а кожний горщик фактично могильника, розкладений буквально по роках, по абсолютних датах, відповідні таблиці складені і так далі. Це і роботи тих вчених, які я назвав, і тих, які я не назвав. Думаю, що матеріали могильника настільки важливі, що ще не один десяток років, а можливо і значно-значно більше, він буде в центрі уваги всіх тих, хто займається чернігівською культурою. Ну, не будемо, очевидно, більше розгортати наші думки навколо цієї пам'ятки, але я думаю, що навіть може, як захочемо, то можемо туди і поїхати. Правда, в програмі цього немає, і подивитися на місці, що і де робив Ленінградич 50 років назад. Дякую за увагу. Дякую, Анатолій Федорович. Я думаю, що це дуже гарна ідея зробити польовий семінар саме по чернігівській культурі. Можливо, це буде до малів, можливо, так? Ми спільно якось подвижнемося і зробимо з такого гарного поїзду, тому що ми проводили на базі заповідника тут такий польовий семінар саме по нижньому палеоліту, ви там можете знайти, то потім були матеріали видані дуже шикарні, тому що поблизу Межибожа є місце знаходження людини, якому, яке готується більше 400 тисяч років. Тому нові, які там зараз зроблені розрізи, дають вже навіть матеріал 700 тисяч років. Тому це дуже нам науку, що ми маємо можливість дійсно змінити навіть форму проведення конференції. Можливо, ми зробимо один день польовий семінар, інше буде вже конференція традиційна. Будемо думати над цим і працювати. Далі я хочу надати слово людині, яка не тільки є учнем Івана Ізраїльовича, а є, скажімо так, до останнього часу, поки Іван Ізраїльович жив в місті Кам'янці-Подільському, перед тим, як він переїхав до Києва, він проживав поруч з Юрієм Анатолійовичем Ковтяром. Це людина, яка сьогодні викладач Кам'янець-Подільського національного університету, професор. Людина заслужена, при тому не тільки в історії, а й в юриспруденції, нагороджена органом Міністерства юстиції. Але я думаю, що саме Юрій Анатолійович нам розкаже про ті людські якості Івана Ізраїльовича, з яким він сам особисто, будучи не раз спілкуючи з ним, і навіть таке в мене до сьогоднішнього дня та згадка, коли зле стало Івана Ізраїльовича, він вже жив сам у квартирі, він телефонує Юрій Анатолійович, каже: Юрко, прийди до мене, тут лікарі приїхали, якісь там тиск міряють. Ми разом прийшли, десь години-дві, поки стабілізувалося його, стан його стабілізувався, Іван Ізраїльович нам розказував про свої дослідження. І я думаю, що таких спілкувань Юрія Анатолійовича з Іваном Ізраїльовичем було багато. Прошу. Дякую. Перш за все, шановні колеги, я хочу також приєднатися до подяки нашим організаторам. Ось сьогоднішнього зібрання, які дали нам можливість поки спілкуватися, от, звірити, так мовити, компаси,
ось своєї наукової діяльності, ну і, звичайно, ось згадати нашого дорогого зрелища, вчителя, наставника, педагога. Почну з того, що наше знайомство відбулося однобоко. Справа в тому, що тоді при цьому першому знайомстві Юзрович зі мною познайомився, а я з ним ні. Справа в тому, що у 1963 році мій батько, кандидат педагогічних наук, проректор в минулому нашого університету, ось той Сергій Шкоптяр, він працював в Гуменецькій школі, Зла Гуменець, ось вчителем історії, і маючи відповідно ось якраз хист не тільки до історичного плану, але й до археологічного плану вивчення археології, в тому числі в школі. Ось якраз, познайомившись з Іваном Зральчем, запросив його в село Гуменці на польові, так мовити, значить, польову розвідку. Це було провесні, отож батько мій, чи хтось з Іваном Зральчем здійснювали відповідний обхід. Обхід, тож далеко від школи не треба було ходити, школа знаходилась на практично околиці села, ось, і величезні лани, вугіддя, колгоспи якраз відкрилися в цьому відношенні, ось вперед очікувані, значить, ось чергової сілки зернових культур. Так ось, значить, відбулася розвідка, значить, з батьком ми зразу пішли, подивилися, відповідно, розорені поля, мається на увазі бітовне підсіву, а разом із ним і розорені культурні шарі, так говорилося, значить, власти матеріальної культури. Оцінили, переговорили про майбутні плани, ось, і подальшу, значить, роботу. Ну, а тепер, значить, ходіть, щось тако треба перехопити. Ну, але заходять, значить, додому, до Сергійовича, в той час, в 63-му році, мені 2 роки. Ну, я не зовсім орієнтуюсь, з ким це я і так далі спілкуюсь. Ось, а в цьому плані вдома була лише одна манна каша. Ну, і там, звичайно, трошечки там в чайничку було там дещо таке, знаєте, таке, що зігріває душу. І отак мій батько під цей, значить, чайничок і манну кашу, обговорювали подальші проблеми, значить, ось археології в зв'язку із розвиткою в селі Гуменці. Таким чином я тоді ще не знав, що мені доведеться вдруге познайомитися з Іваном Зральчем. Але це вже на цей раз вже в 1978 році, будучи на першому курсі історичного факультету. До речі, як і значить, наш шановний ось директор, сучасний діючий заповідника Міжжибіж, ось який працює на цьому поприщі ось вже тривалий час і чимало, так мовити, гарних і добрих здобутків було здійснено саме за його, так мовити, значить, керівництвом. До речі, сьогоднішня, так мовити, наша зустріч. Отож, ми з Олегом Горовичем Погорільцем практично одночасно познайомилися. В аудиторії зайшов ось високий худорлявий чоловік, який відповідно таким чином. Ми вже знали, правда, хто це. Ось, але він ще раз з нами таким чином познайомився. І розпочав свою лекцію. Лекція тоді, значить, стосувалася археологічних проблем. І практично на кожну лекцію він приносив артефакти. Ну, одного разу він приносить артефакти, горщик написано на ньому, горіща. І він, звертаючись до студентської аудиторії, значить, майбутні колеги, подумайте, так, подумайте про всяку раду, будете мати час, що ж це таке, значить, як же ж відповідним чином це розшифрувати і так далі.
Отож, такі деталі професіонала, деталі метра, вони запам'ятовуються на все життя і закарбовуються в пам'яті. І ще раз, згадуючи Бензвеча, згадуєш цього рихчу. Що ж це воно таке? А як це? Що стосується подальших нашої співпраці, то вона здійснювалася вже в ракурсі археологічних розкопок. У 1579 році в сезон ми виїхали в село Рудківці, село, яке далі пізніше буде затоплено, значить, ось в зв'язку із якраз частиною буде затоплено в зв'язку із будівництвом Дністровської ГЕС. До речі, паралельно працювала також і археологічна експедиція в селі Бахрата, яка також залишилася на дні сучасного, так мовити, Дністровського водосховища. По суті справи, усі 28 сіл, які були затоплені в районі Середнього Подністров'я, фактично були в цьому плані допрацьовані Іоном Зраєвичем у зв'язку із чи археологічними розвідками, чи принаймні археологічними експедиціями в цьому контексті. Отож, в період, так мовити, розкопок Іоном Зраєвич займався не тільки науковою діяльністю, але ще й господарською. Він засучував рукава і другий раз намотував на старенькому УАЗику, чи ГАЗику, точніше, мілі на кардан в пошуках вермішелі, чи то цукру, чи то муки, яких бракувало, чи не зовсім вистачало. Ось тоді, в такій імпровізованій кухні, яку кожен із нас мав вахту на цій кухні і, безумовно, також пам'ятав на все життя. Що стосується, Івана Зраєвича, як завідувача кафедри, на якій я також маю честь працювати, ось вже не одне десятиліття він працював завідувачем кафедри з 1969 року практично по останні дні. То кафедра за цей час змінила кілька назв, але завідувач залишався в своїх принципах, в своїх, так мовити, поглядах незмінним, що кваліфікувало його, як так мовити, людину надійну, людину стабільну, солідного і високоповажного науковця, якого знали не тільки в Україні, але і далеко за межами, перш за все, в Європі, учасникам конференції, він регулярно виїздив за кордон. Зокрема, міжнародні конференції в Варшаві 1965 року, в Празі 1966 року, в Берліні 1970 року, в Братиславі 1975 року, в Софії 1980 року, в Любліні 1978 році, 1993 року. І так далі. Творча спадщина Івана Зраєвича надзвичайно солідна. Це близько 400 праць. Серед них, зокрема, 38 монографій та навчальних посібників. І таким чином цю спадщину належить ще тривалий час досліджувати. Таким чином, я також, не буду зловживати часом і в цьому плані вклоняюсь перед світлим ім'ям мого дорогого завідувача кафедрою, академіка, доктора, історичних наук, Дякую, пане Юрію, дякую. Хочу звернути вашу увагу, що Юрій говорив про Бахрату, так, де були дослідження, а потім це затоплено зараз вже місцина на Дністрі. Ось ця саме фотографія, це
І вони знають, був у нас в гостях, так? Це на човні, він їде саме по цьому величезній затоці, де під низом база та й ті місця, які, де проводить дослідження. Так? На екрані. Це рідка така фотографія, бо він взагалі завжди майже в офіційному. Ну, а з цієї сторони це губинська експедиція. Губинська експедиція, ось цей горщик, давньоруський горщик в руках Івана Ізраїльовича, тільки вони його буквально відреставрували. І ми туди приїхали в гості в їхню експедицію, і якраз він показував нам знаки, які були зроблені в тому сезоні. Так що ці фотографії, да, такі теж мають вже свою історію. Але працюємо далі. І наступна тема – підготовка і захист докторської дисертації Івана Ізраїльовича Медокуром. Слово надається Віталію Анатолійовичу Гуцову. Будь ласка, людина, яка…